Шановні гості, шановні друзі, я вас всіх вітаю і дякую, що ви до нас завітали. От, я скажу коротке вступне слово. Сьогоднішня лекція, вона є частиною відкритого проєкту «Відкрита школа історії», яку здійснює громадський проєкт «Лікбез історичний фронт». У нас є сайт, який займається деміфологізацією різних антиукраїнських міфів, і в тому числі там тих українських, які нам шкодять. От, у нас розпочинаються публічні заходи, які будуть здійснюватися у двох форматах. Тобто перше – це регулярні публічні лекції, на другій з яких ви присутні. І другий напрямок – це триденні сесії відкритої школи історії для медійних і усіх бажаючих, які будуть відбуватися в Києві та по регіонам України. От, через тиждень у нас тут так само у п'ятницю буде перша сесія відкритої школи. Це буде три дні, тобто лекції наших керівних істориків, фахівців на різні актуальні і проблемні тематики історичні, які в наших медіа подаються або неадекватно, або некваліфіковано, або, скажімо так, журналісти не завжди орієнтуються в тій темі, про яку пишуть. Це абсолютно просвітницький проєкт, який не має якоїсь політичної мети і не ангажований в цьому плані. Це буде два дні, п'ятниця і субота, 20-21 листопада. 22 числа у нас тут буде обговорення і дискусія за участю українських та польських істориків з приводу того, як подавати, тлумачити спірні питання, значить, історичні для публіки і для широких мас громадськості, як то кажуть. От, сьогоднішня лекція, вона присвячена політизованим тлумаченням Голодомору. Лектором є Геннадій Єфименко, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук. Добре знаний серед фахівців, як експерт в цій проблематиці і ще багатьох інших. Я дуже радий, що він зголосився виступити публічно. Будь-якому разі, значить, хто сюди, на жаль, не завітав. Ви свідомі, які цікавляться цією проблемою, у нас відбувається запис, і відповідно ця лекція потрапить в інтернет, і кожен бажаючий може з нею познайомитися в Києві, або не в Києві, або будь-де. Тому я запрошую до слова пана Геннадія і приєднуюся до числа слухачів. Моя увага буде звертатися перш за все на дві наступні помилки. Чому написано помилка? Через риску маніпуляції. Помилка людина будь-яка може помилятися. Будь-яка людина може знайти відомості і, повіривши, не перевіривши, їх поширити. Але коли вже людині продемонстровано, що це воно не так, що це є справді помилка, а вона продовжує вживатися якоїсь цілі неправдиві відомості, на мій погляд, це вже маніпуляція. Так от, перше твердження про те, що наприкінці 1920-х років українців було більше, ніж росіян. Я не знаю, скільки тут присутніх зустрічалося з цією тезою, але вона постійно присутня в медіапросторі, починаючи, я особисто її вперше помітив у 1999 році. І друге, міф про те, що от голодоморне переселення росіян в українське село, яке було як факт, стало вагомим, ледь не головним чинником русифікації, та саме з нього виросло коріння сучасного сепаратизму. Власне кажучи, ці два твердження і будуть розглядатися. Перше, хронологічно, з'явилося саме твердження про 81 мільйон українців. Ми бачимо скан із книги, який поширювали, як таємні якісь відомості. Я не знаю, тут, на жаль, більше не можна, але я скажу, що бачите, табличка, цифри для діаграм називаються. Скільки жителів різних національностей живе в Радянському Союзі в тисячах. Перші вказані росіяни – 77 мільйонів 791 тисяча. Другим вказані українці. Це хіба друг, бо сказано 81 мільйон 195 тисяч. Ну і далі бачимо все по зменшенню, по зменшенню, по зменшенню. Саме на основі цієї цифри, як наче це приховані якісь відомості, і так далі, поширювалася ця теза про
те, що українців більше, ніж росіян. Щоб було зрозуміло, що це за книга, мабуть, я... На жаль, в цій самій книгі в табличці немає загальної кількості. Загальна кількість по перепису була 147 мільйонів осіб в Радянському Союзі. Ми, якщо побачимо лише перші дві цифри, якщо вірити, що це було 81, то буде вже більша цифра. Тобто то звичайний собі хибодруб, у якому замість 8 трійка, 37 мільйон 195 тисяч, це справді кількість українців за переписом 1936 року в Україні. 2007 рік – це був рік першої такої масової роботи саме по внесенню до суспільства пам'яті Голодомору. Ну, і перебуваючи, здається, на відкритому уроці, а потім в інтерв'ю газеті «Факти», Віктор Ющенко, президент України, сказав такі слова. Щоб у вас не оставалось вопросу, факти газета російської мови, воно було перекладено на російську. Щоб у вас не оставалось вопросу, чому Голодомор являється геноцидом, обратите внимание на дані статистики, перепись населення 1929 і 1979 року. Численность української нації була 81 мільйон, а стала 42 мільйони. Українці – єдинственна нація СССР, численность якої за 50 років сократила вдвоє. Тобто, мені так трапилось в той час якраз саме перебувати у Прибалтиці, у Литві, якраз на заходах по вшануванню Голодомору. Мені довелось докласти дуже багато зусиль, щоб при цих вшануваннях не згадали цифру 81 мільйон. Тому що для будь-якого чиновника слово президента – це майже як закон. На жаль, президент довірився тим книжкам, які в нього були на столі, перш за все, так розумію, ця книга там Мокренка, в якій це все описувалося. Він не перевірив дані. У мене немає жодного сумніву в тому, що він хотів як краще. Але він не перевірив дані і вийшло, ми зараз бачимо, те, що ця заява послугувала серйозною перепоною подальшому міжнародному насамперед визнанню, або визнанню тих, хто сумнівався в Голодомор. Як приклад, я вам бачу, бачите, тодішній президент Дмитро Медведєв, фото, звичайно, підібрані не від цього послання, але послання із сайту зберігається до сьогодні, і бачимо, що, пам'ятаємо, що на вшануванні 75-ї річниці Голодомору було багато лідерів інших держав, Ющенка, вибачте, Медведєва не було. Він пояснив це так. Так, в інтерв'ю в ноябрі 2007 року ви, ссилаєтесь на дані переписі 1929 і 1979 року, утверджуєте, що українці – єдинственна нація, численность якої за цей період сократила вдвоє – з 81 мільйона до 42. В то же время, по данным всесоюзной переписи, которая, кстати, проводилась не в 1929-1926 году, в СССР численность украинцев, включая жителей западных областей, составляла 30 миллионов человек. Я не знаю, что мав на увазі Медведєв під словом «жителей западных областей». Швидше всего, це вже його, мабуть, була якась, так би мовити, свої викрутасти з історії, я думаю, він таки мав на увазі саме ті області, які перебували в складі Польщі. Але, по суті, заувага правильна і вона перевіряється масовим джерелом. Щоб було вам зрозуміло, що, власне кажучи, що собою уявляє та книжка, на яку посилаються прихильники 81 мільйона, я от навів два скана з цієї книжки. Бачите, от назва «Робоча на великій стройці, робоча книга для третього року навчання в сільській школі». Тобто свої дані на хибодрукі, робочі книги для третього навчання в сільській школі будував, виходить, наш президент. А суть цієї книжки відображена в цитаті, знову таки, із неї. «СССР – єдинственне місце в світі, де встановлено равенство між народами. Містик єдиної цілі. Двигать за рядом ряд стойкость держина при цілі. Русский, узбеки, бурят. Містик єдиної цілі». Щодо питання хибодруків. Я думаю, ця таблиця наступна буде цікава
для багатьох діячів. Тут сказано, бачите, червоним я підкреслив в цій таблиці спеціалізоване видання 1936 року «Итоги разрешения национального вопроса в СССР» сборник під редакцією Семена Демонштейна «Москва. Власть Совета». Так от, в цій таблиці указано і кількість абсолютна, і відсоток до населення загального, і головне, можливо, для інших дослідників буде цікаво, хто скільки, на якій мові, якою мовою був грамотний. Так от, бачимо, що взагалі національностей там було багато, я просто скопіював і зробив в одну табличку найбільш масові національності. Бачимо, що росіяни 77 мільйонів 791 тисяча, українці 31 мільйон 195 майже тисяч і так далі. Але бачимо вірмени, армяни. Описка хибодрук, звичайно, зрозумілий. Замість 1 мільйона 11 мільйонів. Але, чесно кажучи, і я впевнений на 100%, що ніхто ніде не знайде слів про те, що вірменів було в Радянському Союзі 11 мільйонів. Хоча це, на відміну від попереднього, спеціалізоване видання по національним питанням. Ну, ця табличка сама по собі цікава. Ми бачимо, що українці рідною мовою, нижче українців рідною мовою була грамотність лише євреїв, в них просто не було своєї республіки, і в Білорусі. В більшості і цілком по СРСР мову якраз освіту здобувала, першу початкову освіту здобувала переважно на українській мові. Таким чином, я коротко зупинився на цьому першому питанні, щоб більше приділити другому. Тобто 81 мільйон його не існувало. І поширюючи ці дані, ми тільки створюємо образ українця, який тотожний тому, що говорить про древній укрів, які там вирили Чорне море, там, чи який стверджує, що Троя – Троєщина, це йде в одному ряду. Знову таки, як і чимало міфів, він був поширений іще починаючи із 2000-х років. Нове звучання цьому міфу. Нове звучання цього міфу з'явилося у 2014 році, коли почалась пряма агресія України і проти України, агресія Росії проти України. І, на жаль, подібно до того, як Ющенко свого часу легалізував на найвищому державному рівні, щоправда, цифру 81 мільйон, то цей міф був організований не скільки самими документами, а скільки тлумаченням документів на виставці «Асиміляційна політика в радянській Україні крізь призму вивчення Голодомору». Сама назва говорить про асиміляцію, асиміляційну політику. Документи стосувалися якраз переселення переважно листопада-грудня 1933 року та те, як приймали селяни з Росії на місцях, і що було далі. Ось типове висвітлення цієї виставки у засобах масової інформації. Бачимо дуже поважне видання «Еспресо ТВ», кореспондент якої розповідає про виставку і, між іншим, задає такі питання. Чому саме на сході та на півдні України проявили сепаратизм? Зрозуміло, що це наша велика проблема, хоча б я не назвав би те сепаратизмом, а іншим словом, ну, не в тому зараз суть. В чому, задається питання? От чому? І от дивимося, в чому. Після геноциду 1932-33 років в Україну завезлося понад 23 тисячі сімей з Росії. Ну це правда, бо там було переселення росіян в Батар. І висновок, тому там зараз переважають росіяни. Та в одному Донбасі вже тоді було більше 3 мільйонів населення. Навіть якби вони всі були переселені на Донбас, і то вони б не змогли спочинити переважання населення. А от такий висновок. А це вже із самого, власне кажучи, з сайту, наскільки я пам'ятаю, що документи з виставки, коли говорять, документи з виставки яскраво висвітлюють причини сьогоднішніх подій на Донбасі, пояснюють політичні, мовні, релігійні суперечності на сході України та корені сепаратизму. Тобто от
виставка – це причина, вибачте, не виставка, переселення 1933-34 років – це така причина. Що ж таке було за переселення? Що було насправді? Як воно і на що воно вплинуло? Ну от дивіться. Насамперед переселення стосувалося не лише, так би мовити, переселення було не тільки з України. Зазвичай на цій виставці демонструвалися лише документи з переселення за межі України. Принаймні, я не знаю, можливо, демонструвалися інші. Принаймні, медіа відображала лише переселенців із Білорусі та Росії. Бачимо в лівому, ось тут у лівому, якраз в куточку, це якраз приклади тих документів про переселення. Цифри далі ці будуть повторюватися в інших слайдах, тому я не буду цитувати ці документи. А справа, рішення того ж політбюро, це КРТПГ. Ну, тобто, це фактично в Москві. Про переселення, про внутріукраїнське переселення 16 тисяч кохотників. І причому спочатку в Донецьку області, із Чернігівської області, збирались переселити, ми будемо акцентувати увагу на Донбасі, бо це сепаратизм. Да. Так, спочатку, бачимо, планувалося 3 тисячі селян переселити з Чернігівської області, а вже 7 січня 1934 року приймається додаткове рішення у суді постановлення ЦК КПБУ про дополнительне переселення в Донецьку область із Чернігівської тисячі хазяйств, з'явивших бажання переселитися. Тобто, виходить, в Донецьку область, знову-таки, в сільські райони Донецької області, і наприкінці 33-го, на початку 34-го року переселилося 3500 господарств із Росії і 4000 господарств із України, із Чернігівської області. Далі ми побачимо ще по кількості. А тут, знову-таки, те, про що я говорив, характерна риса виставки та всіх тих тлумачень, які були після того. Вибіркове представлення фактів. Тут вказані, що у листопаді 1933 року переселення відбувалося за меж УСРР з трьох областей Росії і з Білоруської Радянської Республіки. Всього 21 341 господарство. Це вже по факту, не по плану, план був трошки менший, а це вже факт. У січні-лютому відбулось переселення знову-таки 21 127 господарств з Чернігівської, Київської, Вінницької областей України, а також в Харківську область із Центральної Чорноземної області Росії. І знову те, що я говорив, тут підкреслено окремою рядком, що у сільські райони Донецької області було вирішено переселити 3500 господарств з Іванівської області Росії і 4000 господарств з Чернігівської. Як і чому ці слова про те, що росіяни заполонили Донбас і взагалі Південний Схід, як і чому вони здобувають прихильність? Тобто, що люди бачать в першу чергу і що потім вони на це реагують? От бачите, я назвав це удар по емоціях, відомості в ешелон. Як колись я говорилося в відомому радянському дитячому мультфільмі, удав казав, а попугаях так, я гаразд, длинніє. Так от, коли йде питання про ешелон, зразу це вже не особи, а от ешелони, це велика маса. І ми дивимося, в цій таблиці, в принципі, в цій карті, в принципі, помилок немає. Кількість ешелонів указана правильно, в тому числі з Іванівської області РСФ Росії в Донецьку 44 ешелони. Тобто по ешелонам правильно, але дивимося, по-перше, куди сама стрілка. А стрілка якраз на Донбас. Тобто, в принципі, воно і правильно. Сталіна було тоді обласним центром. І от стрілка, ото якраз бачимо Донбас, який зараз перебуває, власне кажучи, під окупацією. Що було насправді? От дивіться, по Донбасам. Чому в ешелонах не можна судити? Ми дивимося. От коли переселялися з Росії і Білорусі, це в листопаді-грудні 1933 року, коли відбувалося це переселення, ми бачимо, це дані, що з той же Іванівської області в Донецьку. Да, 44 ешелони. План переселення був виконаний на 104%, але
разом із 3627, ну, по факту, господарств, план був 3500, по факту 3627. Бо з ними ж в ешелонах тих їхали 3,5 тисячі коров, 1600 коней різної худоби, майже 2 тисячі. Тобто вони переселялися також з реманентом. Це було організоване владою переселення у вимерлі, фактично, багато в чому села. Там дуже великий обсяг землі був на одну людину. У 33-му році вони просто керівники і КПБУ, і РКПБ, ВКПБ просто боялися повторення. Якщо подивитися документи 33-го року, то там постійні так би мовити, посилання на відрядження то військових, то робітників, на засів, на збір урожаю. Тобто виходило, що нікому просто там сіяти і збирати. І щоб не задіяти на наступні роки там військових і робітників, якраз було вирішено переселити селян. І от бачите, тут можна подивитися по кожній з областей. І Западна – це там, де сучасна Смоленщина, там область. І бачимо, що у листопаді-грудні було переселено 117 149 осіб всього на територію України, із Білорусі і із Росії. Але на Донецьку область, вибачте, Донецьку область, це було приблизно 19 тисяч осіб. 3627 господарств. Я вираховував, це було приблизно 19 тисяч осіб. Тепер дивимося про переселення січня-лютого, теж яке в основному з України, але не повністю з України. Ми тут бачимо, що в Донецьку область, тут просто кількість краще розбита, худоба розподілена і на худобу, і на птахів, і на телят, тут більше розподілено, але знову таки, бачимо в ешелонах, ті ж самі ешелони. По ешелонам, в Донецьку область 57 ешелонів. Тобто, якщо з Росії відбуло 44 ешелони, то із Чернігівської області в Донецьку 57 ешелонів. І інші цифри. Господарств всього, як вже називалося вище, 21 127. По іншим областям так само. Одеську, Харківську, Дніпропетровську. Бачимо, що в Харківську знову значна частина із Центральної Чорноземної області переселялася. Таким чином, оці цифри спростовують сам факт переселення як русифікаційного впливу. Ми зараз не говоримо про географію, але ми бачимо, що з України українців переселилося в Донецьку область більше навіть, ніж росіян з Росії. А тепер оці відомості, які поширюються, вони знаходять своє відображення в політичних рекламах чи як в гаслах політичних партій, знаходять своє відображення в інтернет поширенні. От бачите, я назвав цей слайд як реакція на поширювання відомості «Історично зумовлена в лапках ненависть». Всім росіянам, які на востокі України, об'ясняємо, ви зайняли дома у наших патріотів. Во время Голодомора було уничтожено 10 мільйонів українців, і на його восток було завезено русське населення. Ті, хто був сюди заселен, мог вибрати либо Сибір, либо Україна. І якщо ваші батьки предпочли Україну, то ви обязаны уважати українську націю, іначе пішли вон. І бачимо, партія «Україна без налогу», партія 5-10. Вчора я анонсував цю лекцію на громадському радіо. Громадська хвиля, яка в тому числі поширюється і на територію всієї України. Так от, там був слухач, який додзвонився, і він прослухав вже більшість моїх аргументів, в тому числі, що і воно не вплинуло на русифікацію, асиміляцію, додзвонився, і в нього от небажання було таке відмовлятися від уже уставлених оцих схем, де є винні, де є жерти, і він каже, ну от все одно, от уявіть собі, коли переселялися із в
42-му чи якому там році переселялися, операція «Вісла» була, і взагалі, коли українці переселяли із Польщі в Україну, то в їхні будинки не заселялися поляки. А тут, мовляв, росіяни заселялися, і тому от вони такі, росіяни – це такий гнилий народ, і таке все інше. Тут ви, я йому тоді відповів таке, що і це було справді, і це справді так, ті, які їхали, вони не знали, що вони їдуть в хати вимерлих від голодування. І ми також далі роздивимося, що 80% цих людей фактично повернулося протягом року назад. Але ще один факт, про який я тоді не вказав, а зараз сказую, на основі цього слайда вказую. Бачите, завезено руське населення. Це неправда. Завезено, неправда, руське, але не тільки російське, а й українці. І так само, як і росіяни, і українці поселяли у ці хати вимерлих від голодомору. Врешті-решт, я сам нащадок тих, кого переселили, я так розумію, саме в хату вимерлих від голодомору. Тому що мою бабусю було депортовано вже в 35-му році із Житомирської сучасної області. Після того, як російські селяни не витерпіли і повернулись назад, тоді вже депортували без права повернення українців із західних областей Радянської України. Українців, поляків, німців. І її депортували. І уявіть собі, наскільки це був жах. Вона довго в тій хаті не прожила, бо буквально через декілька місяців вийшла заміж і прийшла до чоловіка. Але який це був жах, якщо вона до самої своєї смерті боялася про це розповідати, про переселення. Про голодомор я вперше від неї дізнався. З самого дитинства я знав про методи, про те, що відбирали їжу, про те, що було окремо 32-й і 33-й рік, тобто в мене це була родинна пам'ять. А от про це переселення вона боялася говорити і навіть своєму племіннику заповідала ніколи мені цього не казати. Тобто вже коли я знав, і пішов, вона спогодила, що це було, але розповідати про щось далі сильно категорично відмовилася. І звинувачувати цих переселенців, вона не могла повернутися назад, вона не мала такого права. І звинувачувати переселенців в тому, що вони були заселені в хати тих, хто вимер від голодомору, на мій погляд, це неправильно. Тепер, для підтвердження, от там було питання про звідки взялись росіяни. А, ось відомості, спочатку географія втрат від Голодомору. Це карта складена Гарвардським інститутом українських студій. І адміністративний поділ станом бачимо внизу там станом на 1 квітня 1933 року. І в залежності від насичення кольору ми бачимо, де були найбільші втрати від Голодомору. І ми побачимо, якщо знову таки Донецьку, оце все на сході сучасні Луганська і Донецька область, тоді становили єдину Донецьку область. І північні райони Донецької області, саме ті, які і в сучасний період під Україною і були українськими, і тоді були найбільш українськими, вони найбільш постраждали від Голодомору. Постраждали вони насамперед тому, що були сільськогосподарськими регіонами. Ну, можливо, і інший факт. А тепер друга реакція поширювання в інтернет-мережі. Це просто, я думаю, такого взагалі багато є. Я вам просто приклад навожу один. Це не занадто популярний блогер. Тому що зазвичай в нього поширень, його відомості там, ну, не більше 50-60, розумієте? А от оця його постанова, яку ми добре віддали, і його головний коментар. Бачимо. От откуда русські в Донбасі, українці уничтожили Голодомором, заселили 21 тисячу русських походників. Вона назбирала за 2 місяці, не за 2 місяці, а менше, за 1,5 місяці назбирала 3014 поширень. Тобто люди поширили на своїх сторінках поширили. І оцю ненависть теж поширили до тих людей, які насправді саме на цю ненависть не заслуговують. Тобто ось, дивимося, 3014 поширень. Що тут не так? По-перше, русські в Донбасі не звідси. Про це буде далі
йдеться. Ну, а 21 тисяч руських колгоспників, він взагалі це подвійна помилка. По-перше, 21 тисяча господарств, і вони на території всієї Росії, України було переселено. Ну, а по-друге, Донбас було переселено близько до цієї цифри, ми говорили, 19 тисяч, вибачте, не Донбас, сам уже ж попадаю в цей полон, коли кажуть Донбас. Донецька область, це був не Донбас, про це я буду далі. В Донецьку область було переселено близько 19 тисяч. І оце сіє ненависть. Чому я категорично проти, тим більше, поширення державними інституціями? Тому що поряд із попереднім складом. Розумієте, тут вже не сам факт русифікації, не сам факт асиміляції, а ви заселилися в хати померлих, ви винні, ви невіди. Тобто створення, дегуманізація людини, яка, і людей, які на те абсолютно не заслуговують. Я от покажу нарешті слайд, власне кажучи, із візуалізацією цього переселення 1933-1934 років. Ми бачимо, карта називається, вона розміщується на сайті Litvest.org.ua. Вона була поширена ще, здається, в червні місяці, так? Після виставки, після відкриття цієї виставки. І на цій карті показано, куди і звідки переселялися. Бачимо зліва колонки, там де дві колонки. Це переселені саме з Росії. І бачимо справа колонки, це переселені з України. Так от, щодо асиміляції. Лише один район Донецької сучасної області, і той, який вже захопили прямим нападом російські війська, більшу частину якого захопили прямим нападом російські війська в августі, в серпні минулого року, 2014-го, лише один район був такий, що частково чи цілковито зараз під окупантом. Інші всі райони, це українські райони, куди було переселення з Росії. Це Марківський, це Біловодський, це Новопсковський, тодішній, Білолуцький, так тоді називалося, зараз там Білопорадкинський є район, Старобільський, Сватівський, Покровський, ну зараз це територія Троїцького і частково Сватівського району. Бачимо ось район Донбасу, він фактично жодним чином не зачіплений переселенням, крім часткового Красноармійського району, куди якраз були переселені з Чернігівської області. Але коли стрілка вказувала саме на всю Донецьку область, то це сприймалося як Донбас, і це вся причина. Оце, от бачите, я вирішив це зробив таке порівняння, як загальна схема, діє на образ і як деталізовані факти. Бачимо, загальна схема. Ми вже говорили, ешелонами з Росії на Донбас. Зрозуміло, якщо от ешелонами, значить, там дуже багато, все заселили і все, асиміляція, висновок. А як реально? По-перше, не на Донбас, бачимо на другій карті, не лише з Росії, бачимо знову на цій карті. І те, що ми вже говорили, з Росії було переселено в Донецьку область менше, ніж з України. Значить, висновок, як на мене, це не може, конкретно це переселення не може бути чинником асиміляції. Конкретно це переселення. Ну, це те, що я говорив, але, знаєте, навіть вчора на громадському радіо, коли я оце все розповідав, а в кінці знову задавав питання, так все-таки, чи вплинуло це переселення на асиміляцію і сучасну чи ні? Тому я ще раз повторю, що реалії такі були, що переселення відбувалося віддалені від міст села. Воно не стосувалося Донбасу, Донецького басейну, промислового регіону. Абсолютна більшість переселенців Росії, ознайомившись із ситуацією на місцях переселення, і незважаючи на усі надані їм пільги, вже протягом року повернулись назад. А пільга була суттєва. 3 роки без податків, не кажучи про те, що їм там, що вони переселялися із своїм господарством. І все, вони не змогли жити так просто. От вам я навів такі відомості про стан переселенців, повернення переселенців, я ж сказав, що більшість повернулася. Повернення переселенців, от по областям чіткі дані в мене, по всім областям. Є
на 1 липня 1934 року, тобто через 6 місяців після переселення. Тенденція вже видно. Донецька область, із Донецької області повернулося 32% переселенців з Іванівської області і всього 5% з Чернігівської. Мені особисто зустрічалося під час опитувань і читав під час тих опитувань, які збирали інші, про переселенців, які залишились в Чернігівській області, про переселенців, які залишились на півночі Луганщини з Іванівської, я не знайшов відповідь. І тут є дані по всіх областях, по всіх краях. І бачимо, що ще дуже великий відсоток тих, хто повертався, був з Горківського краю, які переїжджали в Одеську область. А от уже із Білорусі теж в Одеську. А от уже із Західної області Російської Федерації і із Центрально-Черноземної області відсоток тих, хто повертався, був менше. Тут бачите, в цій верхній таблиці розбивка йде як по областям переселення, так і звідки переселялись. На жаль, інші дані, які мені вдалося віднайти станом на 15 березня 1935 року, є лише загальна кількість переселенців, які повернулися. По Донецькій області дані дуже вибіркові, не по всім районам, і вони не релевантні. Тобто я їх не можу сказати, що це точно. По окремим районам, які названі, це так, але загальна цифра там, на мій погляд, підбита, взята зі стелі. А от бачимо по іншим областям, дивимося. Всього по Дніпропетровській області було переселено протягом 1933-1934 року, як з України, так і з Росії. 13 342 господарства. Там в мене далі йшла, це я робив витяг із своєї статті, і там йшла сума, вона називалась в таблиці цифра, але якщо підрахувати і приплюсувати всі дані, які в таблиці, виходило трохи більше або трохи менше, але загалом приблизно схожі цифри по Харківській це видно. Так от, із 13 342 повернулося 9246. Повернулися назад, на місця, звідки вони переселялися. Але їх там не шанували. Тобто їх там вважали як зрадники комуністичного будівництва, там, я не знаю, тобто як якихось негарних людей. І на них всіляко тисли, щоб вони поверталися назад в місця переселення, тобто в українські ці села. Так от, бачимо, що з 9246, які повернулися назад, наприклад, частина в ту ж Росію, назад повернулося вже знову в Україну повернулося 232 господарства. Тобто майже, майже нічого. А якщо брати по Одеській області, то взагалі було взагалі переселено 11962 господарства, 9 тисяч повернулося назад. Вони не витримали умов життя. І лише 43 на місці повернення їх не прийняли, і вони повернулися в місце переселення. І по Харківській області. По Харківській області бачимо, що відсоток набагато менше. Всього по Харківській області було переселено, в Харківську область було переселено 10683 господарства, а повернулося фактично половина, 5031. Тобто це, на мій погляд, зумовлено насамперед тим, що в Харківську область переселялись переважно з Центрально-Чорноземної області, а там умови господарювання були багато в чому схожі. Та й родина недалеко була. Так, далі. А далі ми намагаємося розібратися, звідки ж росіяни на Донбасі. Тобто це питання, яке весь час хочуть сказати, що це саме було наслідком цього переселення і державницької дефінації. Перед вами знову таки карта із Гарвардського центру Інституту українських досліджень, і ми бачимо етнічні групи України, більшість станом на 1026 рік, перепис 26-го року. Бачимо, що більшість все-таки була, приблизно це так, Донецька сучасна область, більшість все-таки була українська, і бачимо, де саме українців було найбільше. Це північ Донецької тогочасної області, зараз це північ Луганської області. Але водночас бачимо
три райони сільських, які були, в яких росіяни складали більшість. Ну, одне, що мені може багато розповісти, чому це історично так склалося. Насамперед тоді проживали донські козаки у цьому районі біля Сівського Дінця. І ще один район, який означено на цій карті укладачі, як більшість російська, це Макіївський. В районі загалом з урахуванням міського населення росіян було більше, але сільського населення все-таки було більше українців. Власне кажучи, про це так візуально видно, а у табличці це подано. У мене дружина працювала, тема дисертації в неї саме російські райони національні, і ми бачимо, за результатом, вона склала таку табличку, за результатом всесоюзного перепису 1926 року. Райони України із значною питомою вагою росіян у складі населення. Сюди внесли в цю табличку ті райони, де було більше 40% населення росіян. Ну, знову таки, в трьох районах Луганської тогочасної округи навіть сільського, серед сільського населення росіяни становили більше. І ще в шести районах сучасних Луганської та Донецької областей росіян було більше 40%. Цей спіч я звертаю увагу. На мій погляд, це невеликий перелік цих негативних наслідків названих міфів. Як на мене, воно заважає розумінню все-таки Голодомору, бо коли йдеться 81 мільйон, або розпалюється ця ворожнеча між громадянами України з приводу заселення вимерлих від хат, то це не сприяє якомусь розумінню Голодомору. Потім у дискусіях із опонентами, і не тільки росіянами, але з іншими, вказує на неадекватність української сторони. Бо оця, так би мовити, теза про 81 мільйон чи про це переселення, як асиміляцію, як результат переселення, вона екстраполюється на інші цілком слушні висновки, і ці цілком слушні висновки можуть не сприйматися людьми. Ставить вагомі перепони на шляху до міжнародного визнання Голодомору. Слава Богу, що після того випадку я такого більш не зустрічав на державному рівні. Але, на жаль, слава Богу, що не зустрічав з Ющенком, мається на увазі, але, на жаль, не було сказано, що це було, що це була помилка. Як на мене, коли людина визнає помилку, то це великий її дуже плюс. Помилку в своїх поглядах, помилку в своїх ствердженнях. Якщо вона під тиском аргументів визнає помилку, то це великий її плюс. На жаль, хоч далі ця цифра і не вживалася на державному рівні, але оскільки помилка публічно не була визнана, до цього інтерв'ю часто так звертаються при обґрунтуванні української позиції, яка суперечить українській позиції. Ну і те, що я сказав, всі розбрат між громадянами України робить звичними використання у полеміці фейкових, тобто неправдивих даних. А наш, як говорив на початку лекції Кирило, якраз основне завдання нашого проєкту – це просвітницьке завдання, щоб донести правду про ті події, які відбувалися раніше. І знову таки, закінчуючи лекцію, свій виклад лекції, згадую, пам'ятаю мене будування. Бо люди, які загинули, цифра справді була велика, і механізм був жахливий, і саме, як на мене, механізм проведення того, що було до Голодомору, до смерті від голоду, мається на увазі, і те, що було після смерті цієї від голоду, воно не менш жахливо, ніж сама смерть. Бо коли вбивають там за мову, за віру, за інше, то ну, це вже тема інша. Це, будь ласка. А те, що так не було в таке, я думаю, що в цих дискусіях, якщо ми хочемо боротися з міфами і так далі, і зловживання, треба починати керівні термінування. Тут є проблема. Що є Голодомор, що є голод, що є геноцид і яке є пов'язання між тими трьома концепціями. Дуже часто вживається голодомор, говориться про голод, думається про голод і презентує, що це є геноцид. Коли, дивіться, кажемо, що люди померли від голодомору, мені це не виглядає правильно. Люди померли від голоду.
Люди померли від того, що їм дали кулю в лоб, що їх заслали і вони померли під час почуття заслань і так далі, і так далі. Іншими словами, треба бути більше уважними. Коли монумент тепер поставили і написали Голодомор 32-33 і обмежили, а і претендую, що це є геноцид, і обмежили геноцид до 32-33 року, це не допомагає виясненню собі і світові наші. Так що я думаю, моє перше питання, будь ласка, з'ясуйте, що точно для вас. Я знаю, що я думаю, і ви знаєте, що я думаю, і що я зараз скажу. Але шановний модератор, може хтось представиться? Я би запитав, назвіть себе, будь ласка, для інтернету нашого запису. Назвіть себе для нашого запису. Бо це я вас знаю, Роман Сербин з Канади займався трохи голодомором, голодом і геноцидом. Ну, ваша заувага слушна, і вона слушна не лише з приводу саме цієї термінології, яку ви назвали, а взагалі з термінологією щось треба визначатись, ну, фактично по кожній тематиці. Я навмисне тут не говорив ні про своє розуміння геноциду, заваживши на початку, що я з вами трошки згоден, ні про щось інше, ну, з двох, може, таких, ні розтумачував термінологію з тих причин, що, ну, це вже наше академічне знання, і я не знаю, що треба перше. Розумієте? З одного боку так, але з іншого у мене вузька лекція, яка стосується саме на цих двох моментів. І загалом про геноцид, про Голодомор говорити, що таке геноцид, я не наважуся. Я хочу перенести цю дискусію, і я скажу свою точку зору на вашій лекції, яка відбудеться 16 листопада в Національному музеї Голодомору. Тоді чи можна ще одну питання конкретно до того, про що ви говорили? Так, статистика каже нам те, що каже, але статистика багато і не каже, і залишає для інтерпретації. Як ви знаєте, дуже добре краще відмінити. Отже, дивіться, саме цифри пересадки, ну, щодо першої, 81, то і таке дурне, що просто вистачить показати, на мою думку, і не на вашу думку, але ви знаєте, що до цього часу гуляє. Я знаю. То треба сказати, це ідіотизм, а то якось не випадає казати людям, не говорити, то що я з вами згідно. Але більш проблематично для мене є друге. Друге є це, тому що саме переселення людей, це ще не пояснює асиміляцію і русифікацію. Переселення, коли вони переселюють, і тут, власне, я не знаю, може є література, але я її не знаю, я її не бачу. Мені було б цікаво мені пояснити це. Наприклад, коли переселяють, навіть, ну, якась частина до села, чи, і їм треба тоді, якою мовою ті діти будуть вчитися, якою мовою буде адміністрація відходити і так далі. Це може бути ще одна третина села, чи скільки там, але вже чи їм, чи вони будуть асимілюватися, як нормально переселенці асимілюються до корінного населення, правда? Або ненормально, як в колоніях є, де переселенці накидають свою мову, культуру і так далі на решта. І це, а це цифри не кажуть нічого. А з другого боку, то, що ви згадали, але це треба тоді аналізувати. Бо власне, що нам цікаво є, звідки взялося сьогодні 17%, ну, за останніми статистиками, 17% російського населення в Україні, а пів України говорять, якщо не більше, російської мови. Тут якось не совпадають ці цифри, і тут треба, власне, це пояснити, і це надо цікавити. Отже, тут мені цікаво є, наскільки за собою ті переселенця тягнули все інше, і накидалося то одно. Друге, навіть як переселювали з України, з Чернігівщини чи далі, мені би було цікаво, яке це було населення, до якої мірі воно було українське, українізоване, чи воно було ще, ну, бо все ж таки, ну, до царських часів не аж так далеко, чи воно було російськомовне і так далі. І переселившися коло, берім, на Донеччину, чи навіть на Одещину, чи воно не вважало, що, ну, треба якось достосовуватися тепер до
контексту, а контекст є загальний, значить, і так далі. І, розумієте, я думаю, що це, іншими словами, до демографії треба додати соціологію, і тоді можна буде розуміти більш комплексно. Перш ніж пан Геннадій відповість, я просто хотів би уточнитися. У музею є свій графік заходів, наш час обмежений. Тому, коли виникають питання, я цілком розумію, що є дуже багато коментарів, оскільки тема глобальна, масштабна і емоційно вражаюча. От, просто більше конкретики до саме цієї конкретної лекції і тих тем, які тут були. Власне, я це теж. Ні, я зараз. Зачекайте, ми відповідаємо, будемо виходити. Пане Романе, з зваженими завагами згоден щодо конкретного, як щодо шкіл. В матеріалах виставки йшлося про потребу відкривати школи. Але я сумніваюся, що вони були відкриті, оскільки, наприклад, в принципі, по кожному району є дані, куди, в який колгосп, скільки планувало заселити в 1933 році. У мене такі дані, я навіть можу показати, є по Марківському моєму рівному. Я просто їх виписав. Але загалом є дані по всім. Це було дуже дисперсне таке, доселене, в кожний колгосп, доселене. Були плани відкриття. Наскільки вони відкрились, не знаю. У 35-му році так само були плани відкриття польських і німецьких шкіл. Але в районах допереселених, в тому числі цей же самий Марківський і всі райони, які переселялися з Житомирської області. Але відомості про хоча б одну польську чи німецьку школу у мене немає. І не буде, тому що їх розстріляли. А польських і німецьких точно не буде, бо там уже буквально через рік почалось. Інша операція, то вже інше питання. Прошу. Я б хотіла привітати вище. Скажіть, будь ласка, якщо був влаштований. Представляєтеся, будь ласка. Зоя Вікторівна, місто Київ. Я б хотіла спитати, що якщо був влаштований Голодомор, він був з якоюсь метою влаштований, так? Тобто для того, щоб звільнити землі від населення України, від українців. Ну, я вважаю тільки так, тому що такі геноциди влаштовують тільки з метою звільнити землю від самого корінного населення. В чому питання? Ну, питання в тому, що потім починається перенаселення іншої нації, іншою нацією засіляється. Землі чорнозем, даруйте, який досі виводить від нас. Ми ж побачили, що інша нація сюди не заселена, вона тут не залишиться. Тобто, питання було... Ми розповідали про російське, а українці поверталися сюди? З Сибіру поверталися сюди? Звідки поверталися сюди українці? Ні, звідки? В Україні за результатами перепису, до речі, можливо, не відомо, за результатами перепису 1926 року українські демографи визначали зайвину населення 5 мільйонів осіб. Ну, тобто, та... Що таке зайвина? Зайвина, тобто, зайві, яке не можна при майбутньому... На майбутньому планованому розвитку задіяти нормально в сільському господарстві. Для них треба було створювати або промислові підприємства, або кудись їх переселяти. Тобто в Україні було аграрне перенаселення. А от в оцих регіонах якраз воно було менше. Тому, якщо ви побачите, кількість втрат по Голодомору, наприклад, більша значно у Київській і Харківській областях, в Київській насамперед. Але переселення у Київську область було тільки внутріобласне переселення, тобто з півночі області на південь. І навіть з Київської області знову таки переселялися і в Харківську. Якщо я переформулюю коротко, чи вбачаєте ви Голодоморі мету знищити українське населення і заселити його іншими підставами тих документів і фактів, які вам відомі? Заселити, знищити повністю, заселити – ні. Знищити національний дух, знищити можливість до спротиву, знищити можливість гіпотетично до відділення України. Тобто це був, як на мене, насамперед по національній ознаці, не скільки по етнічній, бо українців у Москві не знищували те, що вони українці, а по національній. Кордони, кордони під час Голодомору, війська стояли по кордонах Радянської України і не випускали із України. Тобто оце так. Але не суто етнічна, хоча, звичайно, етнічна є важливою складовою національною спільною. Я перепрошую, у мене кілька запитань, але вони одного блоку. Володимир Семистяга, Луганськ. Значить,
перше запитання. Ви говорите про кількість дворів, і це статистика говорить. Так, так. Але не говорите про те, скільки кожен російський двір мав людей. В середньому 5 осіб, трошки більше, 5,5. Тобто можна ж оперувати трішки іншими цифрами. Я називав і цифри. Але тільки дворами. В зв'язку з цим виникає запитання. На 1929 рік, а це теж масове вивезення українського населення, ви знаєте, які причини, то перше, скільки ж зникло українського населення з 29 по 1932-33 рік, і друге запитання, в цей час, коли був голод, він не зачепив російське населення, яке було на території Луганської, ну, сучасної Луганської і Донецької областей. В зв'язку з цим, наскільки відсоток от російського населення в зв'язку з цим збільшилося порівняно з тією датою, яка була до 1929 року? Бачите, ви задали питання, на які дуже важко відповісти, тому що дані переписів міжпереписного періоду є по кожному району. Так, справді, ті російські національні райони, які я показував, на порядок менше постраждали, а то навіть і збільшились у кількості населення за міжпереписний період, аніж Північ Луганщини. Це так. Але конкретних цих цифр я назвати не можу. А яке ще з приводу того, скільки переселилось, ну, нещодавно в українському історичному журналі вийшла стаття демографів, де називаються загальні цифри, як вони це порахували, скільки було переселено під час розколонії і колективізації. Але це тема трошки іншої розмови. Я розумію, але вона пов'язана з усім цим. І даруйте, 1938 року, 37 на 38 рік, терор, те населення українське, яке поверталося з Сибіру або загалом з півночі, знищувалося. І ми сьогодні знаємо, що на території Луганської області є цілі села, які повністю вистріляні чекістами. Ну, наприклад, Розкішне під Луганськом, яке вистріляно українське населення, сьогодні це російське село. Лошинівка або Лошаківка Станично-Луганського району повністю вистріляно, або Богданівка. Вистріляно, воно перетворилося на російське. От тоді ж і зрозуміло, звідки там беруться росіяни, або чому... Це не заперечує, але підтверджує тільки мою тезу, що... Це не причина, це конкретне переселення. А те, що дослідження, тобто, цілий комплекс, а що дослідження треба з цього приводу продовжити і показати, як воно справді, от в цьому я абсолютно цілковито з вами згоден. Беззаперечно, дуже цікава лекція. Олег Бабіч, військовий пенсіонер. Мені цікаво просто, чи можливо було кількість цих 44 ешелонів чи декількох тисяч домашніх господарств привести у відповідності до загальної кількості домогосподарств, які були в Донецькій і Луганській області. Скільки це відсотково значить? Я думаю, що це не дуже багато. І це не є стимулом для сепаратизму і не є стимулом для розвитку русифікації цих областей. Ну, я говорив, що навіть якби це справді було переселення на Донбас, всього було переселено 19 тисяч осіб. Ну, приблизно 19 тисяч осіб. І на Донбасі на той час було 3 мільйони. Тобто, в будь-якому випадку воно не близько 3 мільйонів. В будь-якому випадку воно б не впливало. Да. Але навіть, як я говорив, навіть в отих селах, куди впливало, куди переселялося, ну, найбільше це була восьма частина. По Марківському району я дивився, і 160, там, де було 162 господарства жило на той час, доселялося 20. Це найбільший відсоток, восьма частина. Зазвичай менша частина у кожному конкретному колгоспі, куди відбувалося переселення. Дякую. Прошу, після вже колгоспу, звідки голодом померли. Про які колгоспи ви говорите, якщо вони були винищені голодом? Про які колгоспи ви говорите? Про колгоспників, які залишилися живими. Про які колгоспи ви говорите? Я говорю, вони ж були винищені голодом. Конкретизуйте питання. Пане, я перепрошую, нас підняли руку, ми даємо можливість задати запитання. Доброго дня, мене звати Тіна, місто Київ. Хочу насамперед подякувати вам за ваше розслідування, тому що те, що ви зробили, це прекрасно, це дуже на часі. І от якось корелюючи своє запитання з реакцією аудиторії і з тим, що ви говорили з приводу вашого ефіру на Громадському, я хочу запитати, ну, ви стикаєтесь з опором людей, які
які не хочуть певною мірою руйнувати своє усталене поняття про певні явища. І от моє запитання пов'язане з тим, чи стикаєтесь ви з опором академічної спільноти стосовно вашого дослідження, і чи в якийсь момент, можливо, ви відчуваєте себе Ханною Арендт, яку критикували ще до того, як люди її прочитали? От таке запитання. Ні, ну, дискусії і критика в експертному середовищі – це звичне явище. Іноді воно пов'язано із, саме з тим, що ви сказали, іноді пов'язано з тим, що тобі вдалося чи комусь іншому вдалося, а ти критикуєш віднайти, чого хотів би ти віднайти. Тобто, ну, це звичне явище, але от за такою неаргументованою критикою, про яку я на початку лекції згадав, що, мовляв, це означає, що ви злочинець і антиукраїнський налаштований. Звичайно, в експертному серед науковців не зустрічалися. Я до того питання, що недавно так репліка існувала. От вам приклад Марківського району. Переселення, коли відбувалося, планувалося, куди, в яку хату і це робити. В 33-му році, скільки лишилося українців в тому колгоспі, про який ви говорите? От дивіться. Скільки людей, українців, залишилось в тому колгоспі після Голодомору? Ви зрозуміли. Колгосп «Червоне поле», Тишківка, це неподалік від Марківки. Бачимо, скільки робочих людей вважалося тоді на той час. Та ні робочих, а колгоспників скільки було? Дайте, будь ласка, людині сказати. Я вас попрошу. Я тобі не кажу за промисловий Донбас, я тобі кажу за те конкретне село. Скільки в селі лишилося українців, куди приїхали москалі? Поясни. Так, зараз скажемо. Можна я відповім чи ні? Чи не будемо чекати? Так от, ми йдемо саме, я говорю саме про сільські робочі, тобто тут робочі на російській мові вже термін, тобто ті, які працювали. Ті, які були здатні працювати, працювали. Тоді одне господарство, це одна робоча людина вважалася часто. Ну, тобто, от дивіться, кількість, які... Так ви ж говорите за колгоспом. За колгоспом. Дайте нашому лектору, будь ласка, закінчити. Добре, українську мову, це я неправильно, робітник, воно справді не зовсім коректно. Працівник. Працівник колгоспу. Наприклад, Червоне поле, Тишківка, дивимося, перший пункт. Скільки було працівників-колгоспників у ньому? 142. А, тут більше, тут сьома частина, тут 162. 142. Скільки тягнули сили? 44. Скільки треба було додати? Скільки вільних помешкань? 20. Тобто вимерлих хат від голодомору, наприклад. І скільки доселяємо? 20. Тобто, добре, тоді питання, скільки було населення в тому самому селі до голодомору? Українців. Марківський район. І скільки їх лишилося? Марківський район один із найбільш постраждалих, це було видно і на таблиці. Ви скажіть конкретно по цифрах. Людина вам відповідає, не перебивайте, будь ласка. Якщо ви звикли так агресивно спілкуватися, то це ж я, звичайно, розумію. Але я розповідаю, що в Марківському районі станом на 26-й рік було приблизно 47, наскільки пам'ятаю, тисяч населення. Залишилося до 37-го близько 53% від нього. У мене є ці цифри, зараз я вам покажу, поки що хай інше питання задають, я зараз це продемонструю.